На ранковому тренуванні у спортивному комплексі «Моторсіч» панує робоча атмосфера. Незважаючи на щільний календарний графік змагань, провідні тхеквондісти бригади Андрія Яковлєва поки не знають відпочинку. Наприкінці минулого місяця тріо вихованців моторівської школи тхеквондо тріумфували під час клубного чемпіонату континенту у Хорватії. Нині закривають рік із черговими здобутками на головному турнірі Старого світу. В принципі, розраховували на два золота серед чоловіків та потрапляння Діани Круш до фіналу. Проте через об'єктивні причини, передусім втому наприкінці року, повернулись із двома нагородами. Вкотре підтвердив свій клас на міжнародній арені моторівець Максим Маненков. Учень Андрія Яковлєва перед виїздом до Сараєвого не програвав жодного поєдинку у році, що минає. Цього разу також впевнено розібрався із суперниками, по черзі здолавши бійців Чорногорії, Португалії та Сербії. Чемпіонат був сам по собі не дуже важким, адже головних моїх суперників через ситуацію із пандемією зараз не було. Тому я із легкістю пройшов усі три бої. Єдине, чого ми побоювалися, що Максим напередодні виїзду перехворів на ангіну і навіть 4 дні перед змаганнями не тренувався. Це позначилось на його фізичній формі. Проте навіть у такій формі він всі поєдинки вигравав достроково. Перший номер за рейтингом серед учасників чемпіонату Європи Мартирос Тарханян пропускав стартове коло змагань. Згодом подолав чорногорця, а у півфіналі потрапив на бійця з Ізраїлю, котрий у підсумку став переможцем чемпіонату. У Тарханяна – бронза. Він був доволі сильним. У першому раунді я багато пропустив балів, потім у 2 наступних раундах почав його наздоганяти, але у підсумку часу не вистачило. Загалом цей рік для мене став успішним. Маю 4 або 5 медалей з різних міжнародних турнірів. Для мене це добре. Ще однієї членкині національної збірної України і Запоріжжя Діані Круш у Боснії та Герцеговині завоювати медаль завадили судді, розповів тренер спортсменки. Аби впоратись із упередженим суддівством та опором румунської тхеквондістки, Діані не вистачило 1 залікового балу. По-перше, я програла не суперниці, а сама собі. Все ж таки судді їй трохи допомагали, а я почала на це звертати увагу і втратила концентрацію під час бою. Проте це також для мене досвід та урок. Буду робити висновки. Змагальний графік для провідних спортсменів бригади Андрія Яковлєва ще не завершено. 26 грудня у спортивному комплексі «Моторсіч» відбудеться відкритий турнір, у котрому планується участь представників інших міст, де культивують розвиток цього виду спорту. Про це журналістам Андрій Яковлєв повідомив під час сьогоднішньої прес-конференції. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.